Украинцы желают успеха Джамали на Евровидении. Фан-клуб Евровидения в Украине выразил свою поддержку певице, ведь она в этом году представит Украину на международном конкурсе. Украинцы из разных городов записали видеообращение, где пожелали Джамали победить в Евровидении 2016. В этом году Евровидение проведут в Стокгольме. Полуфиналы состоятся 10 и 12 мая, а финал конкурса 14. Украину представляет крымская татарка Джамала с песней 1944 о депортации коренного народа Крыма. Привіт із Вінниці, привіт, Джа. Цей пам'ятник у Вінниці називають Олександром Рибаком, який в свій час отримав рекордну кількість балів на Євробаченні. Я бажаю тобі привести ще кращий результат до України. Привіт усім! Дніпро на зв'язку. Мене звати Аліна, а позаду мене популярний Катеринославський бульвар. Я хочу побажати Джамалі всього найкращого. Головне бути собою, показати найкращі результати і довести в Стокгольмі, що Україна гідна перемоги. Привет, Джамала, на связи Киев. Меня зовут Ислам. Мне очень сильно нравится твоя конкурсная песня 1944, с которой ты представляешь в этом году нашу страну на Евровидении в Стокгольме. И я верю, что ты достойно выступишь, обязательно принесешь нам вторую победу. И именно благодаря тебе в следующем году мы соберемся в этой прекрасной столице на конкурсе Евровидения 2017. Привіт, Європо! Привіт, Україно! Привіт, Джамало! It's Wrocław calling, and 12 points from Poland go to Ukraine. Від всього серця бажаю тобі, Джамало, натхнення і удачі під час виступу у Стокгольмі. Уся українська діаспора вже приготувала мобільні телефони і буде голосувати за тебе. Ми віримо в твою перемогу, а після неї чекаємо з концертом у Польщі.